Петр собі продовжує свою роботу, і у нас Ігор Васильович в наряді. Це дуже-дуже-дуже велика подія. Ми відкриваємо одні двері, бачимо службове приміщення, стороннім вхід заборонено. Ми відкриваємо двері. Не позлабки, то не фашина, то не людина. О, добрий вечір, діти. От вона затопила холєра, знову колонізацію, знову вона смердить тут. То все, я можу тут витиряти трявку. То все, буде холєра. Ігор Васильович, скажіть нам, будь ласка, чи є тут чоботи там стоять такі вициклені, гарненькі, вичищені? То моє 43-й розмір. Чоботи, я тут в селі гноїду викидаю, що в ньому хочу. Там б'є корови, що обіцяли паці тут купити в табір Петрус, аби було файно. І тут мені подарували ось такі мої гумовці. Ага, так ви готуєтесь до літа, так? Так, я готуюся до літа і навчаю нові рухи. Бум-бум-бум-бум-бум.